Їм передали країну з десятками мільярдів гривень на рахунку, з величезними запасами Нацбанку. Що ми сьогодні бачимо? Дірка в бюджеті, і різні експерти її оцінюють від 50 до 100 мільярдів гривень. І вони під час підвищення зарплат, між іншим, зупиняють соціальні виплати. От я тільки що повернувся з Донеччини, а ви попитайте у людей, що зараз коїться з соціальними виплатами на місцях. От просто попитайте, що коїться в собєсах, що коїться зараз з субсидіями, що коїться зараз з виплатами інвалідів і так далі, і так далі. І я вам хочу сказати, що дійсно країна зараз живе на запасі міцності, який був створений за часів попереднього президента Петра Порошенка. Але цей запас міцності не є вічним, колеги, він не є вічним. І третє, скандали. Переходимо до парламенту. Ну, починаючи від того, що чомусь стидливо почали замовчувати, пам'ятаєте, був великий скандал, як в комітеті купили 11 слуг народу по 30 тисяч доларів за душу. Пам'ятаєте, да, цю історію? Ви щось чули про розвиток? Щось всі замовчали. Друге питання. Ну, є пан, там просто рекорд зараз. У нас парламент і монобільшість – це рекордсмени по скандалам. Починаючи від пана, який виявився гвалтівником, і Зеленський сказав, зуб даю, що він складе мандат. Ну, і зуб на місці, і мандат не складений.